Кремль прикривається Китаєм. Хто стоїть за обривом кабелів у Балтійському морі? Інформація про обрив кабелів зв'язку у Балтійському морі стала однією з ключових тем європейських засобів масової інформації. Досить швидко знайшли судно, яке, можливо, причетне до того, що сталося. Це Балкер Ї-Пенг-3, що ходить під китайським прапором. Виникає логічне запитання. Невже Китайська Народна Республіка причетна до того, що сталося? І навіщо це Пекіну? Формально, якщо підтвердяться підозри, відповідальність на команді і судновласнику. Зокрема, привід звинувачувати китайську сторону. Але в цій ситуації є кілька досить таких цікавих аспектів. Компанія, яка володіє судном, зареєстрована у 2022 році. У її власності до 2024 року був лише один корабель – Ї-Пенг. Цього року додався другий – Ї-Пенг-3. Обом кораблям понад 20 років. Компанія-судновласник Нанбо Ї-Пенг Шіпінг переважно виконує рейси в порти Російської Федерації. Отже, є підстави вважати, що маємо справу з так званим тіньовим флотом, який активно створює Росія. А ось це – бінго. Капітан корабля, принаймні на момент виходу з порту Услуга, громадянин Російської Федерації. Цей кейс змусив мене трохи покопатися в історії та знайти ще одну надзвичайну подію. Тоді це кваліфікували так. Хвилі диверсій на оборонних заводах та об'єктах інфраструктури країн ЄС іще не було. Йдеться про пошкодження газопроводу, що з'єднує Фінляндію та Естонію у 2023 році. Тоді винуватцем було так само судно під китайським прапором – Гонконг – New Polar Bear, що мало довгу історію життя та змінило власника після 2022 року. Судновласник – компанія Hainan Xinjiang Yang Shipping, до речі, теж зареєстрована нещодавно. І нарешті – бінго! Офіційним представником компанії, відповідальним за переговори і контракти, була громадянка Російської Федерації. А основними партнерами в Росії – Росатом і Ростех. Бінго ще раз. Таким чином, маємо ситуацію, коли диверсії на дні Балтійського моря відбуваються в той момент, коли поруч перебувають судна під китайським прапором, але пов'язані з Російською Федерацією. Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ну а ми продовжуємо. Кім Чен Ын обхитрив Путіна. Кім Чен Ын став постачати в Росію артилерію тих калібрів, які не виробляються на російських підприємствах. Після візиту Путіна до Пхеньяну і зустрічі з Кім Чен Ыном я наголошував на тому, що російський воєнний злочинець запросить у північнокорейського диктатора не лише боєприпаси, а ще й техніку. В одному зі своїх матеріалів я вже говорив, які типи техніки армії КНДР можуть зацікавити Росію, здебільшого однотипно з радянською і однаковими калібрами. Але, схоже, все виявилося зовсім навпаки. Точніше, запросив то Путін, звісно, саме цю техніку, а ось передавати Кім Чен Ын йому став зовсім іншу. Не так давно з'явилися перші фото в Росії транспортування залізницею 170-мм САУ М1989 «Коксан». А днями Financial Times повідомив, що крім цих САУ, Росії від КНДР передали 240-мм РСЗВ, наймовірніше М1985 та М1991. Важливо розуміти, що М1989, що М1985 та М1991 – це артилерійські системи, що мають невластиві Росії калібри, ствольний 170-мм і реактивний 240-мм відповідно. Здавалося, КНДР могли підправити в Росію РСЗВ 122 мм або ж 300 мм, САУ 152 мм, гаубиці 122 мм, але ні. Їх не було відправлено. Тобто, Кім Чен Ын став постачати в Росію артилерію тих калібрів, які на російських підприємствах не виробляють, і які Путіну доведеться регулярно купувати в КНДР. Звісно ж, за вкрай завищеними цінами. Хитрий Чен Ын ставить Путіна в позу того, хто постійно просить
залежить і приповзає на карачках. Звісно, не виключно, що наступні партії техніки від КНДР до Росії вже відповідатимуть рідним радянським калібрам, але не виключено, що і ні. І Кім Чен Ын продовжить Путіну поставляти техніку зі специфічними калібрами типу М2018 155 мм, РСЗВ 132 мм і 200 мм та іншого. У будь-якому разі від цього всього нам лише важлива реакція наших партнерів на все, що відбувається. Інакше, чим більше потурання від Заходу, тим більше самовпевненості у диктаторів у вседозволеності. Такі от справи. Я дуже сильно попрошу вас написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані.